проблемне питання озвучу в двох словах. Це саме затвердження рішень виконавчого комітету нашим скликанням міської ради. Ми вчора відбувалися різні комісії, там, ну, не вчора тільки, а й на тому тижні відбувалася комісія житлово-комунального господарства, відбулася комісія бюджетна, відбулася комісія вчора місцевого самоврядування. Ну, кінцевого рішення не було прийнято, тому чому ми сьогодні зібрали три профільні комісії начебто всіх разом і всіх депутатів запросили, які навіть не знаходяться в цих профільних комісіях, тому що приймати рішення на сесії Смілянської міської ради всім нам разом. В чому стоїть питання? Питання стоїть в, я озвучив, в затвердженні рішень виконавчого комітету, да? Ну, зокрема, надання поворотних фінансових допомог КП «Сміла теплокомуненерго» і КП «Водгео». От в межсесійний період із квітня по жовтень про перерозподіл видатків відбулося, чи було прийнято 45 рішень. Крім цих 45 рішень, ще було прийнято 6 рішень про схвалення програм на поворотну фінансову допомогу. Ну, я думаю, всі знають, що на той час виникла потреба у погашенні заборгованості реструктуризованої по «Сміла теплокомуненерго» для того, щоб своєчасно розпочати опалювальний сезон. Тому були управлінням ЖКХ складені програми і підготовлені проекти рішень на ці програми. Тому хочу сказати, що відповідно до бюджетного кодексу перерозподіл видатків не є порушенням бюджетного законодавства. Просто що коли приймалося рішення про бюджет на 2020 рік по місту Сміла, там у нас записано у рішенні в пункті 13 точно такий самий пункт, як у бюджетному кодексі про перерозподіл. Але ж там була окрема замітка, що дане рішення підлягає затвердженню міською радою. Стаття 26. Виключна компетенція сільських, селищних, міських рад. Затвердження місцевого бюджету, внесення змін до нього, затвердження звіту про виконання відповідного бюджету. Це виключно повноваження депутатів міської ради. Виконавчий комітет туди ніяким боком не клеїться. Чого це так сталося? Я розтлумачу. Два роки назад перший заступник міського голови був такий Гончаренко Олексій Петрович. Для того, щоб ухилитися від цього питання і депутати не приймали рішення за вказівкою секретаря тоді міської ради Федоренка, він вичитав бюджетний кодекс і підставив це питання в бюджет 19-го року, з 19-го року це пішло. І тоді приймалось рішення виключно деякі питання виконавчим комітетом з подальшим затвердженням на сесії, бо повноваження – це депутатів міської ради. Потім воно стало в систему. І в 2020 році, коли сталася така ситуація, коли більшість депутатів була не згодна з деякими рішеннями, не збирались сесії, то секретар міської ради якоби Федоренко вместе з міським головою Цибко рішив ці питання вирішувати через виконавчий комітет. Виконавчий комітет, коли збирався, то із цих 45 засідань, більша половина не мали кворуму легітимного. Чому? Тому що міський голова, згідно закону, повинен бути членом виконавчого комітету. Але рада за це повинна проголосувати. Інші посадові особи, Гончаренко Олексій Петрович, який був членом виконавчого комітету за посадою, і цей список він до сьогоднішнього дня діє. Перший заступник міського голови, він не був на той час заступником міського голови. Заступник по міського голови з питань житлово-комунального господарства Іщенко, він також не був проголосований як член виконавчого комітету міською радою. І деякі питання, коли виносились, то кворум складався із 10-11 чоловік, які не є членами виконавчого комітету, і функції виконавчого комітету вони не могли розглядати, бо він не був нелегітимний. Ми звертались
і в правоохоронні органи, і до фінуправління. І є це звернення і в фінуправлінні, де ми писали звернення 20 депутатів, із них 4 зараз в цій міській раді, які казали, що це рішення неправомочні, і ми за них голосувати, і в подальшому будемо розказувати наступним депутатам, голосувати за них не можна, бо кворуму не було. Чи є якась пряма норма закону, яка забороняє нам поставити крапку в цьому питанні, проголосувати це рішення, забути і займатися далі, як би, не, ну, не тим, що ми зараз робимо, з'ясовуємо якісь стосунки, а далі працювати. Є якась норма, яка забороняє прямо. Якщо пропустило казначейство ці кошти, а вони вже пропущені, да, я так розумію, вони вже сплачені, я повністю підтримую, якщо там був склад злочину якихось певних посадових осіб, на це є правоохоронні органи, і вони повинні притягнути бути до відповідальності. Це вже інша фаза розборок, скажімо так. Але те, що зараз ми створимо ще проблеми для нової команди і для міста, я так розумію, що можуть бути накладені штрафи, да? Якщо не будуть прийняті рішення. Питання в тому, що велике треба було питання для життя міста, 100% треба було. Але ця безнаказаність, Віктор Степанович, і привела до того, що секретар міської ради самостійно взяв на себе борги для міста. Самостійно, ви ж це знаєте. Факт. І тут опять безнаказаність, тому що він давав вказівки, стояв за чиєю спиною, а хтось це виконував. Опять беззаконня. Щоб припинити це беззаконня, провести треба розслідування. Найти винних і просто наказати, щоб далі не було. Ніхто не каже, що їх не треба не затверджувати. Треба. Треба. Але треба знайти, хто порушував свої функціональні обов'язки. Тому треба провести розслідування, звернутися в правоохоронні органи, а по висновку затвердить. Буде час для цього розібратися, багато часу треба. Хто винен, хай відповість. Я прогнозую завжди найгірший варіант. Що якщо приїде перевірка з Мінфіну, ну, знаєте, простіше всього знайти винну особу, там, не будемо називати прізвища, там, чи це буде висока посадова особа колишнього скликання, чи нинішня посадова особа, яку там накладуть адміністративний штраф або інший штраф. Потім буде звернення до правоохоронних органів, все ж таки до прокуратури. Прокуратура звернеться до суду про визнання недійсними чи дійсними рішенням виконавчого комітету і зобов'яжуть розпорядників всіх коштів повернути кошти в місцевий бюджет. Ну і це призведе, ну це дійсно, Віктор Степанович правильно сказав, це і санітарне очищення, це і охорона здоров'я, це і наші комунальні підприємства тепло, вода, що стосується, це може призвести до бюджетного колапсу уже у 2021 році. Левова доля вини є управління державного казначейства, яке в нас здесь теж, тому що воно здійснило проплату тих платежів, якщо ці платежі, вони були, ну вибачте, незаконні. Правильно сказав Віктор Степанович, я з ним погоджуюся, якщо є програма, приймається спочатку програма, а потім відділяється від неї фінансовий ресурс. Заходи впливу органи казначейства застосовують згідно 116 статті, у нас чітко регламентовано, на які ми порушення бюджетного законодавства їх застосовуємо. Стосовно того, легітимність виконкому, нелегітимність – це не повноваження казначейства і це не порушення бюджетного законодавства в частині бюджетного кодексу. Що стосується прийняття рішень, те, що приймалося виконкомом, згідно бюджетного кодексу, стаття 23 регламентує, 6 частина – передача бюджетних призначень, 8 частина – це перерозподіл бюджетних коштів. На вимоги цих двох частин розроблений порядок Кабінету міністрів, постанова 18, затверджена 12 січня 2011 року. В постанові 18 є третій пункт, якому передача інших бюджетних призначень або перерозподіл інших видатків бюджету і надання кредитів з бюджету здійснюється у разі встановлення відповідних норм законом про державний бюджет або рішенням міської ради. У нас рішення міської ради було прийнято в минулому році, да, про бюджет. Там є пункт 13. За цей пункт вже багато хто казав. В процесі виконання місцевого бюджету дозволити виконавчому комітету місцевої ради за погодженням з бюджетною комісією здійснювати передачу інших бюджетних призначень або перерозподіл інших видатків міського бюджету. Цим пунктом, шановні депутати, минулого скликання, ви дозволили виконавчому комітету робити ці зміни. В кінці року або на початку наступного року, якщо буде не затверджена програма, а кошти будуть по ній профінансовані.
До чого може призвести це? Понимаєте, незатверджені рішення виконкому і незатвердження програми, то це, я розумію, це вже буде трактуватися як нецільове використання коштів для розпорядників бюджетних коштів і для одержувачів, не для членів виконкому. Тут буде проблема, хто їх іменно витрачав. Будуть відповідати керівники. Якщо це фінансування було розпорядників коштів, то їм буде зменшено. При виявленні цієї, ну, ж нецільового використання Держаудитслужби буде зобов'язані фінансовий орган зменшити бюджетні асигнування. Яка у нас це по розпорядникам коштів, а по одержувачам та поверненню до бюджету. От ви скажіть, будь ласка, зараз цим закладам охорони здоров'я і медичному персоналу, що потрібно повернути буде вас утримати потім 5 місяців заробітної плати. Це буде не в наступному році, аудитслужба прийде через 2-3 роки. Ну ця каденція скликання депутатів залишиться ще. То вони у нас 3 місяці стояли під виконкомом, а якщо будуть утримувати їх заробітну плату, я не знаю, чим це закінчиться для нової каденції депутатів міської ради. 45 рішень, які були проголосовані для того, щоб були і вівці цілі, і вовки ситі, нам потрібно винести на засідання. Якщо той виконком визнають нелегітимним, я перепрошую, то ми маємо повторний розгляд на нашому виконкомі і затвердження. Аналогія з рішеннями сесії, так? Ми ж всі рішення сесійні не затверджуємо, ми просто через свої комісії знову пропускаємо і робимо легальними вже. Та ж сама ситуація. Гроші профінансовані в квітні місяці, а ми затверджуємо зараз, будемо 5 грудні. Ну а ми що маємо зараз робити? На сьогоднішній момент оці проплати, які відбулися, і вам підтвердила керівник казначейської служби, що вони не є на даний момент незаконними. Ну, тому що в міжсесійний період виконком може приймати такі рішення, тим більше йому були делеговані повноваження. Тобто вони стануть незаконними тільки 31 грудня, якщо до 31 грудня ми їх не затвердимо. Тобто на сьогоднішній момент нібито проблем немає, крім легітимності того попереднього виконкому. І я підтримую позицію Івана Степановича, що ми їх пропустимо ці всі програми через наш уже новостворений виконком там на наступній неділі і на наступній сесії затвердимо. І тому до кінця року воно, скажімо, перейде в законне рухло. У нас 45 рішень. 43, якщо ми зараз їх пропустимо через новий виконком і через сесію, вони будуть всі законні. Залишається два. Це програми, вони будуть незаконні в будь-якому випадку. Чи ми зараз їх новим виконкомом, чи старим виконкомом, чи новою сесією, воно все рівно програм, спочатку були гроші, потім програма, але це все рівно незаконно. А хто має право тлумачити, законно чи незаконно? Хто має право тлумачити? Є порядок виплати. Ви тлумачити, чи я тлумачити? Через 3 роки. Є ж порядок, в кінці кінців. Для кого ж написано? Через 3 роки прийде аудит-служба, і вона перевірить, і будуть штрафні санкції. Якщо ми нинішнім новим складом виконавчого комітету затверджуємо ці програми, потім ці програми затверджуємо сесії. По цим програмам профінансовано 7 мільйонів гривень, так чи ні? Якщо ми по новій затвердили, виконкому погодили, сесію затвердили ці програми, і зараз до Нового року виділяємо ці 7 мільйонів гривень, роздаємо розпорядникам ті ж самі кошти, а вони нам їх знову повертають як неправомірно, скажімо, використані згідно попередніх тих програм. Це буде вже, може, правильне рішення. Я думаю, всі почули фінансове управління зі своєї сторони, юридичний відділ зі своєї сторони. Протокольне доручення Леся Сергіївна тоді записує. Ми його оформимо як протокольне доручення трьох комісій, якщо ви не заперечуєте, да? Організаційному відділу і юридичному відділу пропрацювати те, що сказав Юрій Варич, стосовно легітимності чи нелегітимності, правомочності чи неправомочності тих рішень, надати таку аналітичну довідку по кожному засіданню виконавчого комітету. А ми, я вже думаю, тоді з фінансовим управлінням, з юридичним відділом зберемося окремо, можливо, запросимо ще Олену Володимирівну для того, щоб і поки що це питання знімаємо з розгляду порядку денного. Якщо ви не заперечите. Тобто у нас ще є час, грудень місяць. Ну, сьогодні 3 число. Я думаю, що у нас сесійне засідання буде не одне, але до цього питання потрібно підійти зважено, виважено, щоб ніхто не постраждав ні в майбутньому, ні в теперішньому.